всіх, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Відбулася селекторна нарада щодо дій центральних і місцевих органів виконавчої влади із запобігання підтоплення населених пунктів і територій, реагування на ймовірні надзвичайні ситуації у період можливої повені та сходження криги. Цьогоріч у зв'язку з пізньою весною ярі культури сіятимуть у стислі строки. Цими вихідними близько 2500 школярів пройшли пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні, 1 квітня, відзначають День сміху. Сьогодні у Тернополі потеплішало, однак у найближчі дні погода обумовлюватиметься впливом атмосферних фронтів. На завтра істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці туман на дорогах ожеледиться. Температура вночі 2-7 градусів морозу, в день 1-6 тепла. 3-4 квітня у зв'язку з виходом циклону з Балкан погодні умови дещо погіршаться. 3 квітня вночі невеликий мокрий сніг, вранці та вдень мокрий сніг з переходом в дощ. Місцями сильний дощ. Очікується, що до 4 квітня на лівих протоках Дністра можливий підйом води на 0,3-1 метра. Можливий вихід води на заплаву. Подальша гідрологічна ситуація буде залежати від кількості опадів, повідомляє обласний гідрометцентр. І упродовж теми відбулася селекторна нарада щодо дій центральних і місцевих органів виконавчої влади із запобігання підтоплення населених пунктів і територій, реагування на можливі надзвичайні ситуації у період можливої повені та сходження криги. Участь у нараді взяв голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Селекторна нарада відбулася за головуванням віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, який поставив завдання посилити підготовку до протипаводкових дій в Україні, враховуючи гідрометеорологічну ситуацію та негайно провести невідкладні заходи у разі загрози підтоплень, задіявши усі технічні ресурси. Ситуація складна. Свистки аномальних осадків, які є рекордними за століття, в течение 2-3 дней на значительной территории страны выпало от 50 до 80 миллиметров осадков. Сейчас паводковая угроза. Поэтому необходимо задействовать все ресурсы и резервы для борьбы со стихией. Должна быть обеспечена безопасность граждан и территории. На сегодняшний день я уверен, что ситуация, связанная со снегом, регіони справляться. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул наголосив керівникам західних областей бути готовими до паводків. В західних і северних областях цей період затримується від 3 днів до тижня. Значить, можливе незначительне колебання температури в течение суток на плюс. Но окончательный переход на плюс произойдет на следующей неделе в западных и северных областях. Сьогоднішнє підвищення температури створює небезпеку підтоплень населених пунктів, тому віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул дав доручення усім керівникам областей потурбуватися про безпеку громадян, яким загрожує підтоплення. Лікарні мають працювати в посиленому режимі, також подбати про необхідні запаси продовольчих товарів та медикаментів. Сьогодні переломний момент по погоді. Перед руководителями государственных органов власти и местного самоуправления стоят задачи обеспечить безопасность граждан населенных пунктов и стратегических объектов. Больницы и скорая помощь должны работать в усиленном режиме. Должны быть созданы необходимые запасы продовольствия и медикаментов. Ни в коем случае не должно быть допущено спекулятивного повышения цен. Группы реагирования должны быть обеспечены строительными материалами, мобильными дамбами, особенно в горной части Украины, и насосами. На Тернопільщині загрозою є талі води, можливе часткове підтоплення населених пунктів південних районів. На сьогодні фахівці прогнозують підняття рівня води на Дністрі до 1 метра, хоча це вважається нормальним. Проте є проблеми з гідротехнічними спорудами двох водосховищ області. В Тернопільській області, в Борщевському районі водозбросні сооруження Мушкатовського водохранилища не оборудовані устройствами для регулювання рівня води. На більше Золотецькому водохранилищі не обеспечено регулювання поверхностного стока.
Директор Укргідрометеоцентру Микола Кульбіда попередив про потенційну небезпеку від гідрологічних умов. Поступове зростання температур у західних, північних і частково у Вінницькій областях зумовить інтенсивне танення снігу і зростання рівня води у річках. У квітні розпочнуться процеси більш інтенсивного сніготанення і, чесно кажучи, формування весняного водопілля на території України. Олександр Юрійович вже сказав там про основні, найбільш важливіші такі наслідки цього весняного водопілля. Я хотів би, щоб ще раз зосередити увагу, що найбільш складною очікується ситуація в Верхівній Прип'яті та її приток в межах Волинської, Рівненської, Житомирської областей, і на вказаній карті вони виділені найбільш яскравим кольором. Саме в цих регіонах вже зараз вода знаходиться на заплаві товстим шаром, вже відмічається на території Волині певні досягнення певних небезпечних відміток. Найближчими днями на території Житомирської області також будуть досягнути початкові відмітки підтоплення. Звичайно, наступне сніготанення тільки посилить картину. Менш складною, але все-таки достатньо складною очікується ситуація у Львівській області, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Київській та Чернігівській областях. Хотів би загострити увагу на тому, що в басейні південного, західного Бугу, вибачте, західного Бугу є ймовірність загалом то формування найбільш високих рівнів води от, за такий період, за який відслідковуються паводки в цьому регіоні, саме в басейні західного Бугу. Безпечне проходження водопілля залежить від стану русел річок. Є проблема масового викиду сміття у непризначених місцях, зокрема річках, повідомив перший заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Данилюк. Чітко визначені регіони, де ймовірне проходження вище середньої або високі повені. Це Сумська, Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська, Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька та Вінницька області. В інших областях повінь можна характеризувати як невисоку, переважно в межах русла річок. Про водогосподарську ситуацію на водних об'єктах України доповідав голова Держводагентства Василь Сташук. У цілодобовому режимі працює крижовий центр агентства, відповідні служби на місцях. Забезпечена дієва взаємодія з органами Державної служби надзвичайних ситуацій, узгоджені з державним чином з 25 до 29 кубічних кілометрів, що на 2,5 кубічних кілометрів вище є місць у водних об'єктах, зокрема у каскаді Дніпровських водосховищ, вона становить біля 7 мільярдів кубічних метрів на сьогодні. Про готовність до повені на території населених пунктів області на селекторній нараді звітував голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. За його словами, в 9 населених пунктах області, де можливе підтоплення, це порядка, там проживає 4700 чоловік, 1347 дворів. Також, як і в Рівненській області, говорив колега, сьогодні ми роз'яснюємо людям про можливі. Але я думаю, що в даному випадку все повинно бути добре. Техніка підготовлена, запаси підготовлені, люди працюють, штаб працює, команда працює. У кожній із сільських рад сьогодні працює міні-штаб, де є чіткий зв'язок. Думаю, що Тернопільщина і на цей раз не піде. Тернопільщина готова до весняно-польових робіт. Цьогоріч у зв'язку з пізньою весною посів ярих культур необхідно провести у стислі строки, зазначив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома. Ці та інші питання обговорили на виїзному розширеному засіданні колегії облдержадміністрації у Бучацькому районі. Цього року посівна площа під урожай становитиме 798 тисяч гектарів. Це більше, ніж торік. Озимина перезимувала добре, зійшли озимі культури на усіх площах. В області заплановано посіяти майже 500 тисяч гектарів, з яких
зерновій і зернобобовій культурі на площі 276 тисяч гектарів, збільшуємо посівні площі кукурудзи на 17%, це 20 тисяч гектарів, овочів на 6%, кормових культур на 10%. Про це зменшується площі посівів цукрових буряків на майже на 9%. В зв'язку із ціновою ситуацією, я думаю, дуже яка склалася на внутрішньому ринку, яка за останні два роки не сприяє зацікавленості вітчизняних товаровиробників у вирощуванні цієї культури. В області проведено роботу щодо закупівлі матеріально-технічних ресурсів та якісного насіння. Господарства забезпечені мінеральними добривами і засобами захисту рослин. Аграрії краю доклали зусиль, щоб урожай 2013-го був багатим. Наша область сільськогосподарська. І від того, як спрацює аграрний сектор економіки, залежить успіх в цілому нашого краю, нашої області, тому що від їхньої такої доброї, гарної роботи, від їхнього результату залежить робота переробних галузей, а це робочі місця, це надходження до бюджету, це показники виробництва валової продукції в нашому краї. Валентин Хоптян доручив керівнику департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрію Хумі проаналізувати роботу сільськогосподарських підприємств. Підтримувати сільгоспвиробників – це і є завданням влади, зазначив керівник краю. Цей рік для нас непростий, тому що весна, ви бачите, вона вже затяжна, затягнулася. Ще сьогодні сніг, вже всі ми готові в поле, і це добре, що сьогодні зібралися аграрії області, що ми трошки поговорили сьогодні про проблеми, які в них накопились. Ця робота, звичайно, буде продовжена, тому що всіх в цій залі ми не могли збирати. Ми зберемо ще, сьогодні були більш такі потужні, великі аграрні господарства. Попереду ще буде зустріч з такими середніми і буде ще зустріч з невеликими фермерськими господарствами. У кожного є свої проблеми, але у кожного є свої позитивні напрацювання. І ми маємо з ними їх почути, поспілкуватися з ним, почути їх в тому плані, де влада може в чому їм допомогти. Йшлося на виїзному засіданні і про підготовку до повені. Голова облдержадміністрації доручив відповідним службам здійснювати постійний моніторинг повеневої ситуації в регіоні та вживати заходів для недопущення надзвичайних ситуацій, пов'язаних із паводками. Повенева ситуація в області стабільна. Всі сили, засоби з Міністерства надзвичайних ситуацій, Держводгоспу, служб цивільних захистів на місцях, всіх районів приведені в підвищену готовність, проведена їх перевірка. Є наявні сили, помпи, насоси, особовий склад, все спорядження, яке може знадобитися. І як ми вже інформували, напередодні вихідних у Тернополі відбулося народне віче. Тернополяни брали участь в акції, організованій опозицією. Пройшли пішою ходою від символічної могили воякам ОУН-УПА біля парку Національного відродження до пам'ятника Степану Бандері, де й відбувся мітинг. Журналісти мали змогу поспілкуватися з лідерами опозиційних сил під час брифінгу. Не дивлячись на таку жахливу погоду, зимно, холодно, сніг, але люди йдуть, люди приходять. І ми сподіваємось, що сьогодні буде також велика акція, де люди скажуть своє слово про те, яку вони хочуть бачити країну. Тернопіль – п'яте місто в Україні, де відбувається така акція. Попри негоду, тернополяни зійшлися на мітинг біля пам'ятника Степану Бандері. Чого ви вимагаєте сьогодні ви? Щоб краще було нам в Україні, дороги робили, роботи давали, щоб пенсію підвищили. І так, щоб все було краще у нас. Тому ми стоїмо. І хто все це має зробити? Ну, приїжджають до нас свободовці, пускай вони і то роблять. Нормальне проживання для громади все може. Що по дорозі, подивився, що відбувається акції. І хочу подивитись, до чого вона веде і чим вона закінчиться. Моя думка слідуюча. Це саме типічний популізм. Чого? Депутати є, які тут у нас на заході. Вони фактично мають приймати Верховний Раду.
Раді закони, закони. І щоб на основі цих законів, як то кажуть, міцніла держава і покращувався добробут народу. Цього немає. Вони в черговий раз закриваються народом як щитом. Свої проблеми, які мають рішити на законодавчому рівні, вони не рішають, а підставляють народ. Ховаються, як то кажуть, за народом і не виконують своїх прямих обов'язків, які їм положено робити в Верховній Раді. Ми автомобілісти, об'єднана спілка автомобілістів, також різні автоклуби сьогодні мали проводити акцію про незадовільний стан доріг. А саме, три тижні тому назад ми об'єдналися для того, щоб протестувати проти поганих доріг. Ну, але цю акцію ми перенесли в зв'язку з тим, що проводиться політична акція. Ця акція, вона буде проведена, ми будемо виставляти свій протест владі, нашій місцевій владі. Тому що, знову ж таки, ми чуємо про те, що неодноразово 97% обслуговуються дороги в ідеальному стані, відремонтовані. Пробне зовнішнє незалежне тестування складали у суботу випускники шкіл області. Загалом вправлялися з історії України, хімії, математики, географії, світової літератури понад 2500 школярів. На пункті пробного тестування школи номер 13 міста Тернополя побували наші кореспонденти. Усе як на основному зовнішньому незалежному оцінюванні. Оголошення про те, що працює металошукач, величезні черги школярів-випускників, реєстрація, потім перевірка себе у списках, а згодом пошук аудиторії, де відбуватиметься пробне тестування. Сьогодні хвилювання такого немає, зізнаються школярі, бо це пробні тести. Кажуть, що хочуть відчути атмосферу тестів, підготувати себе до основних і перевірити свої знання. Хочеться якби себе заздалегідь підготувати, відчути саму атмосферу, чи важко сидіти, чи нервуєшся. Ну і само собою підготуватися, завдання дають. Я здаю сьогодні ЗНО з хімії. Надіюся, що я його здам нормально. Дуже переживаю, саме найгірше для мене це задачі, розв'язати їх нормально, але надіюся, що все буде добре. Хочу перевірити свої знання, подивитися, що я знаю, що не знаю, що потрібно повторити перед зовнішнім незалежним оцінюванням. Займалася репетиторством, в школі також вчитель допомагав і багато своїх зусиль додаткових, багато додаткової літератури, багато-багато зусиль. Багато ще не вивчено, потрібно ще досконалюватись, але нічого, ще 2 місяці до такого зовнішнього. Ще сьогодні прийшла, хочу попробувати, подивитися на завдання, наскільки важкі, порівняти з минулими роками. Пробне тестування стало для школярів своєрідним зрізом знань, каже відповідальний за пункт тестування у школі-ліцеї номер 13 міста Тернополя Руслан Вавричук. Учні сьогодні мають хорошу можливість практично відчути основну процедуру ЗНО. Тобто вони приходять з відповідними документами, це перше, потрібно з'явитися зі всіма документами. Адже на основному ЗНО відсутність будь-якого з документів призводить до того, що дитину не допускає. Друге, це учні навчаться орієнтуватися в алфавітних списках, шукати себе, шукати аудиторію. Вони не губляться. По-третє, вони переживають, скажімо, практично компонент відпрацювання самого здачі ЗНО. Вони сидять в аудиторії, вони стараються вкластися в час, який їм визначений. І ще одне, що практично вся процедура пробного тестування, вона абсолютно ідентична основному. Тобто ніхто нічого не підказує, ніхто нічого не розказує, учні працюють, учні здають всі допоміжні матеріали. Можливо, в пункті буде працювати металошукач. А наступної суботи, 6 квітня, учні будуть писати тести з української мови і літератури іноземних мов, всесвітньої історії, біології, фізики та російської мови. «Укртелеком» підвищив плату за користування радіоточкою для населення 10 гривень 80 копійок, для юридичних осіб 16 гривень 20 копійок. За останні 5 років кількість абонентів дротового радіозв'язку в Україні зменшилась майже вдвічі – з 3,5 мільйонів до майже 2, повідомляє прес-служба «Укртелекому».
Працівники обласного центру здоров'я спілкувалися з дільничими інспекторами, патрульними, бійцями спецпідрозділу «Беркут» щодо проблеми поширення туберкульозу в Україні. Працівники медичної галузі закликають громадян не бути байдужими і стежити за здоров'ям. Детальніше про це у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Туберкульоз, за визначенням провідних вчених, продовжує залишатися глобальною проблемою. Ця соціально небезпечна недуга стала проблемою і в Україні. З 1995 року в Україні оголошена епідемія туберкульозу. Пов'язана ця ситуація з тим, що показник більше як 45 випадків на 100 тисяч населення, рахується Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тим, що визначається і говориться про в тій чи іншій країні відкриття саме епідемічних міроприємств для того, щоб подолати, спочатку зупинити, а потім і подолати, звичайно, епідемію. Найкращий захист від туберкульозу, як зазначають фахівці, це профілактика, раннє виявлення та лікування. На жаль, не всі усвідомлюють серйозності цієї проблеми, будучи переконаними, що недуга не зачепить їх. А лікарі б'ють на сполох. Всіма можливими методами намагаються достукатися до людей, особливо безробітних, пенсіонерів, тих, хто має погані звички, аби ті не нехтували профілактичними оглядами та й бодай раз у два роки проходили флюорографічне обстеження. Помічниками медиків у цій справі стали тернопільські міліціонери, зокрема співробітники громадського блоку міліції, дільничні інспектори, патрульні, бійці спецпідрозділу «Беркут», бо саме вони найчастіше спілкуються з людьми. Особовий склад підрозділів зустрівся з працівниками комунальної установи Тернопільської обласної ради «Центр здоров'я». Відкрили в Кременецькому протитуберкульозному диспансері відділення на 15 ліжок для примусового лікування. І саме в цьому напрямку, для того, щоб таких людей спочатку виявити, а потім і доправити до цього відділення для примусового лікування, залучаються працівники внутрішніх справ. Ця справа співпраці вже два роки досить серйозна є. Лікарі розповідали і про небезпеку, яка може чекати на самих правоохоронців, адже часто саме вони мають справу з хворими. У зв'язку з тим, що саме основний контингент людей, які хворіють на туберкульоз, це є люди 70%, які зловживають алкоголем, наркоманією, бомжі, мають нижчий соціальний статус, на жаль, ці люди підпадають саме під ту категорію, які не до кінця хочуть вилікуватись і не розуміють, наскільки важлива є потреба в тому, щоб вони були здорові. Фтизіатри також поінформували правоохоронців про епідемситуацію в області, розповіли про санітарно-освітню роботу з профілактики туберкульозу серед населення, ознайомили із причинами, симптомами та діагностикою цього небезпечного захворювання. Кажуть, знати – бути захищеним. Такі знання не просто корисні, а й життєво необхідні для людей у погонах. І на завершення про позитивне. Сьогодні, 1 квітня, відзначають День сміху. Вважається, що звичай жартувати в певний день року вперше виник у Франції. Наша знімальна група поцікавилась у перехожих, які першоквітневі жарти видалися цікавими і залишилися у пам'яті. Що ви можете згадати з таких шкільних років цікаво? Ну, хлопці якісь нам робили приколи, жартували обов'язково. Самий, напевно, такий поширений жарт – це про шнурки, що там чи зав'язали разом, чи навпаки пожартували, що вони розв'язані. Я їй сказала, що там про одного хлопчика, що він там її любить, а вона так повірила. Ми є студенти медичного університету, нас просто вчора ввечері після 12 вже обманули і сказали те, що нам ще не йти на пари. Але ми спочатку повірили, а потім вже ні. Звичай веселитися, жартувати і обдурювати один одного саме 1 квітня існує в дуже багатьох країнах. Вважали, що в стародавньому Римі першоквітнева брехня мала бути пов'язана зі святом на честь божества сміху. Ще за однією версією звичай жартувати 1 квітня пов'язаний з перенесенням зустрічі на цю дату Нового року. Пізніше, за указом французького короля, початок року офіційно стали відзначати 1 січня, але багато підданих продовжували святкувати 1 квітня. Їх стали називати першоквітневими дурнями. Стало модним їх розігрувати і висміювати. Незважаючи на складності, треба більше посміхатися і за рахунок того давати нашому організму такий досить позитивний життєвий потенціал. І за рахунок життєвого потенціалу наш організм починає працювати в режимі здоров'я. Це саме головне. Незважаючи на те, в якому стані здоров'я людина не перебувала, навіть вона ідеальна, здорова, додатковий потенціал організму завжди є позитивний.
Іноді трапляється так, що невдуманий жарт може призвести до неприємних наслідків. Тож, розігруючи своїх рідних, друзів чи близьких, слід пам'ятати, що 1 квітня – день сміху, а не зіпсованих нервів і здоров'я. Жарти повинні бути веселими і дотепними, щоб не образити і не злякати близьких людей. Не треба забувати, що посмішка, вона завжди красить людину. Чому по образу людини, по її виразу обличчя, по одягу завжди можна зробити висновок, в якому вона зараз емоційному стані знаходиться. Так от, щоб ніхто не знав про те, що у вас на душі, більше треба посміхатися. І ця посмішка, вона буде вас красити. Хоча є і протилежна думка, що від посмішки з'являються мімічні зморшки. Але я думаю, що українські думки, жінки чудово вміють їм протистояти, і це ніколи їх не буде зупиняти в їхніх посмішках, позитивних емоціях, грайливому настрої, ну і прекрасному чарівному вигляді. Цього дня у більшості людей завжди виникає бажання посміятися самим і розсмішити інших. А що ж може бути кращим за чудовий настрій упродовж дня тих, хто поруч? Я би хотів в сьогоднішній день гумору, ясна річ, що всіх всім побажати, щоб їх усмішка не зходила з лиця, бо нам, українцям, це лечить, так як весь світ сміється з нас, бо кожен день в нас бувають такі комікси, бувають такі цирки від Верховної Ради до місцевого управління, самоуправління. Так що побажаю усім здоров'ячка і вічної усмішки. Як стверджують фахівці, півгодини сміху протягом дня продовжує життя. Отож, смійтеся на здоров'я. Тож, справді, посміхайтеся якомога частіше, і нехай ваше життя буде світлим, як щира добра посмішка. А на сьогодні у мене все. Залишайтеся разом з каналом ТТБ і побачимось у наступних інформаційних випусках.